Благодійний центр «Віфанія» вже багато років поспіль допомагає людям з вадами зору. Сам центр діє вже 17 років. Ми прийняли, є такий трошки як коридорчик, ми прийняли сліпих людей зі всієї України і стараємось їм показати добро, показати сімейні відносини. Реабілітацію в благодійному центрі проходять люди з вадами зору з усієї України, в тому числі з гарячих точок. Тих, хто втратив зір, тут навчають орієнтуватися в просторі та проводять для них спеціальні заняття. Здесь ми вже второй раз іменно як преподаватели в служении незрячим для наших реабілітантів. Дуже гарні условия, дуже. І для незрячих це дуже зручно. Вони тут навчаються ходити з тростинами. І тут, ну, і те, що в самому приміщенні дуже зручно їм ходити, але таке, що, ну, може, сходинки там доставляють, да, якусь таку небезпеку. Але це все для них, як такі, знаєте, перепони, які допомагають зростати. Прошлого заїзду у одної реабілітанки були, вона при школе проходила курсы, здесь тоже она получила дополнительную информацию, но она немножко работает. Люди интересуются, вот из вот этого заезда несколько человек собираются, уже планируют, они планировали это до центра поступать вот именно на массажистов. Три тижні перебувають люди, які втратили зір у благодійному центрі. Потім група, яка пройшла реабілітацію, їде. На зміну приходять інші. Тут люди з вадами зору отримують не тільки безкоштовне проживання та харчування, а ще мають змогу і чудово відпочити. Якщо ти наш державний центр, який є в Києві, то він досить недосконалий. Хто був там і приїхав сюди, то люди дуже велику різницю бачать і навчання у комп'ютерах, і у смартфонах, і також і масажні курси тут викладаються вже так повною мірою. А ще, кажуть працівники благодійного центру, багато людей саме тут і знаходять свої половинки. За роки, відколи центр приймає незрячих, долі поєднали вже більше 20 пар.